Так. Сьогодні буду ділитися з вами своїми думками, які з'явилися від вивчення слова. Десь вже більше 100 днів, на протязі більше ніж 100 днів, я як розпочав такий хронологічний план вивчення Біблії, починаючи з буття, і це триває вже певний проміжок часу. І читаючи уже вихід, ісход, потім там второзаконня, судді, звернув увагу на те, що багато разів повторюється одне й те саме. Там, де говориться про ті приписи, які народ Ізраїля отримав через Моїсея від Бога. І там, що там порядок жертвоприношень, опис розстановки побудови намету зібрання. І ще багато-багато чого. На такі свята робіть те, на такі те, на такі те. Я собі думав, так це читаю і думаю, а нащо мені оце, Боже, нащо я мені нащо це знати зараз? Потім думаю, а євреям оцим нащо це було, так от. А потім до мене почало доходити, що це і євреям, і тобі через те, що ви з першого разу не розумієте. Якось так. І дійсно з першого разу не розуміємо. І деякі складові нашого життя, це мої висновки, вони в нашому житті і є саме через те, що ми з першого разу не розуміємо. І тема сьогоднішньої проповіді – чому випробування не закінчуються. Якщо так, я так собі думаю, так людина живе собі в світі, косячить, Бог дивиться, раз ти вже сильно косячиш, на тобі, а-та-та. Або там, в залежності від того, як накосячив, так собі там Бог тебе і покарав. Це все одно, що його дитина. А думаю, це так. Але ж люди, коли заключають заповідь з Богом, стають Божими, то вже мали б ті випробування закінчитися. Так би я собі думаю. От я ж, жив до того, як почав вивчати Біблію з Сашою Журжою. Мав там якийсь життєвий досвід, щось робив, косячив капець. І думаю, ладно, накопилося, прилетіло. А потім же я охрещуся, і все в мене, так, цвіточки буду собі гуляти, тут пташки співають. Так я собі розсуждення. Я думаю, що у багатьох людей такі бачення, можливо, були. А можливо, є навіть зараз. Тому що я інколи чую від людей, які живуть з Христом не один рік в церкві, але мають, претензію. Звучать слова претензії або невдоволення тим, як є. Зараз не розбиратиму цю позицію, але суть випробування в житті не лише від того, що ми грішимо. І дивимося на частину цю, коли єврейський народ іде за Моїсеєм, все, підійшли до Червоного моря, ой, що робити. Бог каже, нічого, все буде нормально. І води розійшлися, народ перейшов. Здавалось би, які ще потрібні докази для того, щоб уже вірити і слідувати за Богом. Який тут явився вогненим стовпом, хмарою, вдень, вночі. Біля гори вони голос чули, але, пізніше біля гори голос чули. Але сам момент, перейшли через море, Бог звільнив. Я охрещуюся, заходжу в воду, прощаються мені мої гріхи, виходжу з води, охрещений, так як ті ізраїльтяни пройшли через море. 3 дні вони там святкували, жінки в бубни там грали, співали пісні, як фараон втопився, і як Бог вивів, про все там вони веселилися, раділи Божій присутності і спасінню. І так само і я охрестився, радію. І далі що з ними відбулося? Пройшло там 3 дні, і вони прийшли до гірких вод Меріви, здається правильно, а якщо неправильно, то вибачте.
гіркі води Меріви, і починають що робити? Ай-яй-яй-яй-яй, Моїсей, нащо ти нас вивів? Лучше ми там в Єгипті сиділи, вода була, там лампачі ліпили, ну, плюс-мінус, якби все було краще, ніж тут, зараз від спраги всі помираємо. І якщо потім далі дивитися, чому вони 40 років ходили? Через те, що постійно відступали від Бога. Потім вже перейшли Йордан, прийшли в обіцяну землю. Що робили? Починали поклонятися ідолам, лжебогам і відходили від Бога. І потім що? На 40 років то там філистимляни їх поработили, то на 20 років ці моавітяни, то ще, і так аж до Давида. Ну там довгий проміжок часу. І це так само, я потім читаю і розумію, що це насправді історія про мене. Бог мене врятував від гріха, провів мене через воду, дав мені нове життя. А я час від часу, як оті євреї, десь нема, та й кудись не туди мене тягне. І частково випробування, які є в моєму житті і після хрещення, це наслідок отаких моїх помилок. Покарання за помилки. Але вивчав це питання глибше і маю сказати, що випробування в нашому християнському житті є не лише як покарання за гріх. Будемо розбиратися, що ж іще. І почнемо з Якова, глава 1, вірші з 2 по 4. Чуємо від Якова: брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Бо ви знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими й довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Перші слова: маєте радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Здавалося б, ми ж прийшли до Бога, Бог всемогутній, Він нас любить і не має бути проблем в житті. Ну, не грішимо, умовно, що не грішимо, ну десь чуть-чуть там, ну ладно. От. Але ж Бог любить і не має бути проблем у житті. Але ж чому вони є? Чому ми хворіємо? Чому там є фінансові проблеми? Чому є війна? Чому це все є? А окрім того, що відповідь, чому це все відбувається, чому нам боляче і гірко від того всього, що приходить в наше життя. А тут ще й сказано, Яків говорить, що вважайте за радість велику. І далі пояснює, що коли ми проходимо через випробування, у нас народжується необхідна риса, складова нашого християнського серця – це терпіння. І тільки тоді, коли воно у нас є, ми можемо якнайкраще виявляти себе у тому, що робимо. Я собі так згадую себе, якісь приклади людей. І дійсно, нетерпеливі люди, вони, як правило, щось беруться, не вийшло, покинули. За нове взялися, не вийшло, покинули. І так раз, два, три, 5, 10 років пройшло. І оці 10 років у них це роки спроб і нових спроб. Отак. Не вистачає терпіння. І тут так і сказано: нехай ваше терпіння якнайкраще виявляє себе у всьому, що ви робите. І тоді ви зможете стати досконалими і довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Тобто пункт перший із 4. Сьогодні буде 4 пункти, 4 причини випробувань, окрім гріха і помилок. І пункт перший – це випробування для духовного росту та терпеливості, як сказано у вірші, який ми тільки що розглянули. Можна
подивитися на випробування як на інструмент, який Бог використовує для того, щоб розвинути у нас таку духовну стійкість і витривалість. І питання радості, от як з радістю сприймати випробування? Особливо, якщо дивитися на те, що випробування часто приносить якісь страждання внутрішні, біль, який ми відчуваємо десь там глибоко в серці. Якось все одно не складається. І відповідь я знайшов для себе в наступному. Що оце випробування і біль, якщо розглядати як ціну за мету, яку ми досягаємо, коли є розуміння масштабу мети, то тоді момент страждання і випробування, він стає просто ціною, яку потрібно заплатити. І я думаю, що ви погодитеся, що якщо, наприклад, таке судження, людина готова з радістю заплатити будь-яку ціну, коли вона в тому, за що вона платить, бачить більшу цінність, ніж ціну, яку вона платить. І тоді оця радість від того, що приходять випробування, стає можливою. Коли у нас є розуміння, що це випробування наближає мене до Бога. Пункт 2. Для очищення характеру нашого. Для очищення нас. Зачитаємо 1 Петра 1, вірші 6-7. Знову радійте з цього, навіть якщо зараз ви страждаєте від різних випробувань. Випробувана ваша віра набагато чистіша і коштовніша від золота, яке ж все ж таки тлінне, хоч і вогнем, випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Петро нам відсилочку таку робить на те, як здобувається золото. Ми знаємо всі, що є руда, буває ще там пісок золотий, але в основному береться руда, там є приміс золота, якийсь відсоток, а все інше – то шлак. Якщо дивитися там на мене, а я себе досить непогано знаю, то шлаку, вибачте, в мені достатньо. А ви ж, кожен знаєте себе. І ми всі знаємо, чого у нас є доброго, а скільки в нас є такого, від чого хотілося б позбутися. І от причина номер 2 – це очищення. Випробування в нашому житті є тоді, коли ми потребуємо очищення. Якби було там проповідь на 2-3 години, я б купу своїх прикладів свого життя. От я дивився, і зараз до мене вже дійшло, що ось, братан, ти подивися, от що ти робив, який ти був, яке тебе було серце, коли ти до цього підходив, які тебе були мотиви, і потім до чого це привело. А потім тобі треба було постраждати, покаятися. Навіть це ще задовго до церкви було, я молився Богу і казав, Боже, я поняв, я не хочу більше, я більше так не буду. І оцей момент очищення, але він є тоді, коли є усвідомлення. Без усвідомлення неможливе очищення. І тоді ситуація буде повторюватися, плюс-мінус, поки ми не засвоїмо тему уроку, одна і та сама проблема в житті буде повторюватися раз від разу. Тож, щоб наша віра була чистою і бездоганною, щоб в своєму упованні на Бога ми були такими, як Він того хоче, то нам треба очиститися від того, що нам заважає стати такими. Суть випробування – це не кара, це очищення. Очищення від чого? Від егоїзму,
від гордості, від сумнівів. Багато від чого, так? І таке практичне застосування, коли бачимо проблему, з'являється проблема в нашому житті. Ми ж, як зазвичай, опять, нащо мені це, що ж тепер робити, як вирішувати, мені це не подобається, я не хочу, давай якось, так, щось, Боже, забери це від мене. І це егоїзм говорить в нас. Коли я це не приймаю, тому що воно не добре, незручне, болюче, Боже, забери це від мене, бо я не хочу, щоб мені було якось не так, як я хочу. І це про егоїзм. А правильно, практично запитати, чого ти, Боже, хочеш навчити мене зараз? Покажи, що я маю зрозуміти, і допоможи мені це прийняти і пройти. Пункт 3. Випробування в нашому житті є для того, щоб явилася Божа сила. Таким гордим пацанам, як я, властиво вважати, що ми щось можемо. Що я щось можу. Що я щось знаю, що в мене є досвід, що я багато чого навчився в житті, я знаю там краще, як вирішувати ті чи інші питання, куди поїхати, кому позвонити, як передоговоритися. І це ж гордість говорить, де я думаю, що я порішаю зараз. Я порішаю, я ж дійсно вже багато разів вирішував всякі різні питання. Я так думаю, що то я їх вирішував. Я недавно, прям до сльоз, у мене це було відкривання. Зрання я сижу, у мене є багато зранку часу, поки всі сплять. Все місто спить, я сижу і там читаю Біблію, молюся. І так аж до сліз мене торкнулося, я згадував просто своє життя, скільки разів я просто караул, що я робив. І здавалося б, логічно, я мав тоді платити ціну за ці свої вчинки. Але якимось чудом, все відбувалося так, що Бог мене, якось раз і витягнув. Накосячив я, сильно був умний, думаю, вже почав гроші заробляти. Притом, такі ж, моя перша зарплата була, так як батько був директором школи, батькових було 4 з хвостиком. І я тоді собі зрозумів, що я на другому курсі вже заробляю, так як батя мій вже зі стажем там чуть ли не 40 років досвіду. Та на що я буду вчитися? Бабки, все, там бігом сесія стоїть, як пів зарплати, там, одна вся сесія, як пів однієї зарплати. І чим все закінчилося? Тим, що ні грошей, ні той мужик, який якби рішав, ні грошей, ні сесії і на відрахування. Бог влаштував так, що там і відновилися, і все. Але ж я тоді думав, що то я так молодець порішав. І таких прикладів, це безліч. І не одне зібрання може піти на то. Але Божа сила. Бог сильний допомогти в будь-якій ситуації людині. Але за умови, що ми визнаємо свою слабкість. І от коли цей момент є, Бог каже, добре, тепер я дію. Але тільки після того, як я кажу, Боже, я нездара, я немічний перед Тобою, Господи. Ти мій Бог, а не я свій Бог. І нехай буде так, як Ти хочеш. Я приймаю. Я приймаю це випробування. Я розумію, що це потрібно. Переміни мене. І нехай явиться Твоя сила в цьому всьому. Так і сказано в 2 Коринтян, 4 глава, 17-18 вірші. Бо легке короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Видиме – це проблема, яка мене лякає. Це те, що відбувається за стінами цього залу. І якщо ми в фокусі на проблему,
вирішення нема. Якщо ми зміщуємо фокус з проблеми і страждань, які з нею пов'язані, і віддаємо те все Богу, починає виявлятися Божа сила. Коли ми фокусуємося на стражданнях, ми не витримуємо, ми самі не здатні. Але коли ми фокус зміщаємо на Господа і взиваємо до Нього з визнанням оцієї своєї безпорадності, тоді ми можемо пройти. Бог дає оцю силу, щоб пройти випробування. І якщо читати Біблію, таких прикладів безліч. І 2 Коринтян 12, 9, 10 продовжує. «Досить для тебе милості моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості. Тож я маю бути дуже щасливий з того, що хвалюся слабкостями своїми, аби сила Христова залишалася зі мною. Тому любо мені перебувати у слабкості своєї, у знущаннях, злиднях, гоніннях та труднощах в ім'я Христа. Бо коли я немічний, то набуваю силу». І тут важливо ще сказати, силу від Бога. Не свою людську, а силу, яка допомагає проходити випробування. І от просто ілюстрацію. Якщо подивитися на людину, от дивишся, людині видно, що обставини в неї життєві складні, а вона радісна. Де ти береш ту радість? Чому? Як ти можеш радіти в цьому всьому? А людина радісна. Тому що вона в оцих своїх випробуваннях, вона їх віддає Богу, так як в Петра сказано, що підкоріться під всемогутню руку Бога. І віддайте йому всі свої ці труднощі, і подивіться, він піднесе вас. І от такі люди, вони не багаті, не бідні, вони можуть бути різними. Але вони зберігають цю радість. І радість на обличчі людини є показником того, що вона з Богом проходить все, що є в житті. Сила в тому, і вияв Божої сили в тому, щоб визнавати свою неміч, відмовитися від гордині і визнати свою безпорадність без Бога. Практичне застосування. Визнавати неміч і покладатися на Бога. Коротко і ясно. І 4 пункт. Випробування, труднощі, біль, проблеми є для свідчення Божої слави. Не завжди проблема є покаранням за гріхи. І якщо ми прочитаємо Івана 9 глава, вірші з 1 по 3, чуємо, по дорозі Ісус побачив чоловіка. От уявіть, всі ми разом слідуємо за Ісусом. От там в той час. І по дорозі бачимо чоловіка, який був сліпий від народження. І ми запитуємо, Господи, вчителю, хто згрішив? Чому він від народження сліпий? Хто згрішив? Його батьки, він сам. Бо він народився сліпим. Ісус дає нам відповідь. Ні він, ані батьки його. Він народився сліпим заради того, щоб Бог виявив свою силу, коли він зцілиться. Я думаю, що у вас, у кожного є спогади, приклади з життя, де Бог прославлявся через схожі ситуації. Коли була важка хвороба у людини, коли церква молилася і відбувалося зцілення, не дивлячись на діагнози лікарів, коли відбувалися визволення різні і так далі. У нас є сучасний приклад людини, яка народилася, Нік Вучич, всі за нього знають, і я його без його дозволу застосую як ілюстрацію. Немає ні рук, ні ніг у людини, такий він. І це ж катастрофа. Це катастрофа. Для світосприйняття для світосприйняття, яке є нормою для сучасного суспільства.
Але ми бачимо інше. Ми бачимо, що ця людина прославляє Бога, і він живе, він діє, він говорить, він не жаліється. І через нього Бог являє свою славу. Ми не знаємо, чи грішили там його батьки, ми знаємо точно, що всі ми грішні, але чи то покарання, чи це вияв Божої слави. Наприклад, вияв Божої слави. Добре. Коли, це також виклик, справжнє смирення, воно виклик. Бути смиренним непросто. Особливо, коли це незручно. І от через смиренність нашу, смиренність в прийнятті, відкривається таке вікно для вияву Божої слави. І на практиці, коли проблема є, то ми можемо сказати, що прослався, Господи, через цю мою ситуацію. Я не знаю, на що це, я не знаю, як мені діяти, Господи, але нехай буде так, як Ти хочеш. Нехай буде Тобі слава в тій проблемі, в якій я є. Покажи, що я маю робити, щоб прославився Ти, щоб люди, які дивитимуться на мою ситуацію, на мене в цій моїй ситуації, славили Тебе. І це християнський підхід. У нас є взірець Ісус, в житті якого не квітуче поле було. 3 роки наповнених постійних переслідувань, загроз, там римляни, там якісь родственники, тут священнослужителі. Отак постійно. Ті хочуть каміннями побити, ті хочуть в тюрму посадити. Тут ці, які за тобою ходять, вже кажуть, що ні, ти хтось щось не так з тобою. Але він скромно, смиренно, з визнанням, навіть будучи Богом, звертався в молитві і в смиренні до Отця. І Ісус сказав такі слова про зернятко. Всі пам'ятають ці слова, де Христос говорить, що не може там зернятко дати врожай, якщо перед цим не потрапить в землю. Ми ж знаємо, що відбувається з зерном, всі знають, що відбувається з зернятком, коли воно потрапляє в землю. Відбуваються зміни, з нього паросточок з'являється, а воно перестає існувати. Воно перестає бути тим, ким воно було. В тій формі, в якій було. Так само і ми, коли в наше життя приходять випробування, не можемо ми стати отим новим колосом без того, щоб не відбулися в нас ці зміни, які відбуваються з зернятком, коли воно вмирає. Коли ми приймаємо випробування і, проходячи через них, змінюємося через оці 4 пункти, тоді ми можемо стати новим творінням. Ми очистимося, ми виростемо, через нас явиться Божа сила, якщо ми дозволимо, а не будемо самі по собі рулити. І явиться Божа слава. Декілька ще пунктів. Що може нам заважати? Це маловірство. Важко приймати випробування, коли у нас мала віра. Маємо ілюстрації з Біблії, наприклад, коли в човні були з Христом учні і була буря. І він їм сказав, що ж ви боїтеся маловіри? Коли в нас мало віри, нам важко довіряти ситуацію Богу, і ми все-таки спробуємо якось рулити по-своєму. По-звичайному, як нам показує світ, що якщо будеш робити оце, то будеш мати оце. Так рішається. Далі. Фокус на собі і на інших. Це приводить до скарг. Наприклад, а чого там отой Петро, він і так, і сяк, і то, і сьо, і в нього все хорошо.
а я вроді і молодець, а в мене, а Бог мені от, не дає, а йому дає. І третє, гордощі. Фраза «я не заслуговую на це». Говорили собі таку фразу, що я точно на це не заслуговую. Боже, за що? Я ж. Що може допомогти? Як подолати? Звернення до Бога, молитва за те, щоб Бог дав розуміння і силу пройти у вірності. Вдячність, як у 1 Солонянам 5:18. Дякуйте Богу при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Ісусі Христі. Що б у нас в житті не відбувалося, в нас завжди є те, за що ми можемо бути вдячні. Але ми будемо вдячні тоді, коли ми дивимося на це. Коли наше серце до того, що ми маємо, а не до того, що не маємо. І третє – це дивитися на випробування через призму вічності. На основі цих 4 пунктів. Нагадую, для духовного зросту і зростання і терпеливості випробування, для очищення і змін, для вияву Божої сили і для вияву Божої слави. Вже декілька місяців мене дуже надихає уривок із Старого Заповіту, який я хочу вам зачитати. У ньому підкреслюється, ви знайдете стосовно цих пунктів слова від Бога. Тож, заприязнися з Богом, уклади з ним мир, і через це прийде до тебе добробут. Прийми з його уст закон і поклади його слова в своє серце. Якщо ти в покорі навернешся до Всемогутнього і віддалиш беззаконня від свого намету, то будеш відбудований. Тоді вважатимеш золото за порох і скарби офірські за каміння потоку, бо Всемогутній буде твоїм скарбом. Він стане для тебе добірним сріблом, тоді Всемогутній стане твоєю радістю. І підіймеш до Бога своє обличчя. Коли ти будеш молитися до Нього, Він тебе почує, і ти виконаєш свої обітниці. Що лише ти заплануєш, у всьому матимеш успіх, а на твоїх дорогах сяятиме світло. Адже Бог упокорює гордовитого, а смиреного серцем Він спасає. Він рятує навіть того, хто не без вини. Такий спасається чистотою своїх рук сьогодні. Що б не відбувалося в нашому житті, коли ми всім серцем приходимо до Бога, коли ми віддаємо, коли ми Його запрошуємо, коли визнаємо, Він разом з випробуванням дасть і вихід. І коли маємо проблему, маємо і сказати: Боже, навчи мене, очисть мене, проведи мене, Господи, і нехай явиться Твоя слава. На цьому все.